Хімія, біологія, екологія – улюблені предмети 16-річного Валентина Фречки. Саме знання з цих галузей допомогли стати відомим не лише на Закарпатті, а й на світовому рівні. Адже юнак став переможцем міжнародного фестивалю інженерних наук та технологій iFest у Тунісі. Валентин представляв тут власний проект, як з опалого листя виготовляти папір. Одного разу з дідусем, бабусею пішли по гриби. От колупаєшся в цьому листі і от розумієш, що, блін, традиційний папір роблять з деревини, а чого не можна з листя? Листя – це теж подібно деревині. І воно якось так все пішло, я кажу, давайте я спробую. І ми почали пробувати. Ольга Сабадош, вчителька, яка підтримує хлопця під час всіх його дослідів, пригадує, як з'явилася ідея такого проекту. Технологія, звичайно, що не була аж така відома зовсім. Ну, але я його ніколи не відмовляла від його ідей. І він переніс усі свої матеріали, опали листя і всі необхідні речі, прилади, переніс до нас у лабораторію, і ми почали над цим працювати. На початку травня місяця, у минулому 17-му році, ми вже в перший раз проварювали листя у лужному розчині і добували целюлозу. І пізніше ціле літо працювали над цією ідеєю для того, щоб у нас на вересень-жовтень місяць була готова робота для участі у конкурсі «Майбутнє України». І у жовтні місяці з цією роботою Валентин став призером всеукраїнського конкурсу інноваційних наукових технологічних проєктів «Майбутнє України». Винахід хлопця може запобігти деяким екологічним проблемам. І Валентин вже отримує цікаві пропозиції від компаній, які займаються виготовленням паперу. Хлопець вірить, що ця технологія унікальна і буде користуватись популярністю. Віра в те, що це може бути реально унікально, є. Тому що виготовляєш ж екопродукцію з соломи, з екскрементів, тварин, Moody's Company, це німецька компанія. То якщо їм це вдається, то виходить і це можна реалізовувати. Тому, в принципі, я можу твердити тільки, що це реально і маю безліч фактів, чому це реально. Увесь процес виготовлення паперу з опалого листя займає 8 годин. З 1 кілограму я можу виготовити 15 аркушів паперу щільністю 60 грам на метр квадратний. Тому якщо будуємо собі пропорцію, то відповідно можна виготовити таку кількість, яку я називав. Папір універсальний і придатний навіть для виготовлення одноразового посуду. На цьому папері можна друкувати принтером, можна малювати, писати, а виготовляти, тому що він доволі міцний, витримує навантаження до 4 кілограмів, виготовляти екопакетики, екосумки і різний обгортковий папір. Через те, що цей папір виготовлений з опалого листя, він є легко утилізуючим. Плюс я зараз додавав у листя також насіння рослин. Тому при потраплянні у вологе середовище насіння проросте, руйнує структуру аркуша і розкладання його відбувається швидше. Тобто воно і гарно виглядає, і безпечно. Попри свої хімічні досліди, на які хлопець витрачає більшість часу, Валентин має безліч хобі. А все через те, що спить він усього по 4 години на добу. Тобто це пішки ходити по лісистих територіях, це і катання на велосипеді на довгі дистанції. Із своїм проектом вже скоро Валентин їде до Америки. Там хоче набратись нових знань. Я хочу там залишитися, щоб далі можна було з новим досвідом прийти сюди і передати його іншим. Я така людина, для мене принципу немає, чи то на Україні, чи то в Чехії, чи то в Росії. Тобто, де треба, там осядемо, там будемо працювати. Наприклад, я за 9 днів в Кенії настільки до неї вже звик, що коли ми їхали, я повернувся в Україну, ніби я повернувся не додому, а в нову наступну країну. Тож закарпатський винахідник обіцяє повернутись і обов'язково зробити все можливе для того, щоб його винахід приносив користь людству.